Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. I z Duchem Twoim. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас. Бог в нас пробуває, а любов Його в нас наступ апостолів, повторе пророків. Так і ж бим гори приносив, а милості бим не м'яв, був бим нічим. Алілуя! Йшли до Ісуса тоді Його учні, питаючи, хто найбільший у Царстві Небеснім? Він же дитину покликав і поставив її серед них, та й сказав, по правді кажу вам, коли не навернетеся і не станете як ті діти, не війдете в Царство Небесне.